Ця новобудова на Подолі стала осередком українських традицій. 6 поверхів присвячено культурі тисячоліть – клаптиковому шиттю, гобеленам, різноманітній вишивці, розписом та старовинним гудзикам. Мета проєкту – поширити традиційні українські ремесла. Охочих побачити цікаві експонати вдосталь. У рамках відкриття кожен мав нагоду пришити гудзика та загадати бажання. Вишиваю крестиком, у мене є роботи. Ну, звісно, я ще не можу створити свою собственну виставку. Бабушка вишивала, і вона мені передала свої навыки, и я продлила их, продолжила. Сейчас рукоделие, я считаю, это то, что сохраняет ценности, сімейні цінності і цінності людей. Печворк або клаптикове шиття в особливій пошані. 2 зали присвячені саме цьому виду рукоділля. Пані Ольга працює перекладачем, але всю душу вкладає у незвичні кольорові полотна. А це моє состояние душі, моє хобі, моя вторая жизнь. Навіть якщо задана одна тема, дані всім одні і ті ж ткані, один і той же рисунок, все одно роботи будуть абсолютно різні. І в цьому залі є одна дуже... Очень интересная работа, называется она «Балтимор». Там отражены все работы очень многих наших мастериц. Майже 1500 квадратних метрів виділено для демонстрації авторських робіт. Але найголовніше, що тут можна не лише побачити вікові надбання поколінь, а й спробувати власноруч створити щось подібне. Для цього в центрі працюватимуть майстер-класи з декоративного шиття, бісероплетіння, вишивки тощо. Для дітей уроки безплатні, для дорослих один урок обійдеться майже у 120 гривень. За 6 років ми об'єднали багато людей. Людей, яких чомусь навчили, когось підтримали. Дуже багато майстрів, які вже думали, що їх техніка нікому не треба, вони були на пенсії і відправляли до них молодих дівчат, які ухажували за цими жінками, перебирали у них техніку. Це золоте шиття, це ткацтво було, певно, в Західній Україні. І вони йдуть з родинами. Вони дуже довго чекали цього відкриття. Центр української культури та мистецтва було засновано ще у 2005 році, але за відсутності приміщення зібрані колекції зберігалися у скринях. Пані Світлана розповідає, щоб отримати дозвіл на будівництво центру, їй довелося довго оббивати пороги чиновницьких кабінетів і щоразу доводити, що будує саме Центр української культури, а не черговий торгівельний майданчик. У проєкт вкладено понад 25 мільйонів гривень. Це все приватні кошти. Підтримки з боку держави не було. У майбутньому меценати планують відкрити ще один центр. Це вже буде не новобудова, а реконструкція старого будинку, якого саме не кажуть. Якщо ми не будемо поміщатися в цьому центрі, ми будемо будувати другий центр, ми будемо добудовувати, ми будемо розбудовувати. Стільки, скільки це буде потрібно. Коли 6 років назад ми починали, ми думали, що цього буде більш ніж достатньо. Поки ми дійшли до цього будинку, ми зрозуміли, це вже мало. Плани вже є. Кращі досягнення майстрів із різних куточків України можна побачити з 3 вересня до 15 жовтня. Вхід на виставку безкоштовний. Олена Задорожна, Сергій Ведмідь, Служба інформації за київським часом.